Фонограмичний тиск. Ну, з минулого досвіду майданів, і не лише майданів, можу сказати, що це достатньо ефективний спосіб впливу на влади. Зрештою, демократичний західний спосіб впливу на владу. Зустріну радо, тепло обійму, і від душі я буду всім бажати. Бажаю усім любові і миру. Так, звичайно, Руслана працювала вночі зі сцени. Вона тут кожну ніч, я щось не пам'ятаю, чи пропустила вона хоча б одну ніч. Зараз вона направляється до Генпрокуратури, і її, на її підтримку з Майдану пішла теж колона, яка буде пікетувати Генпрокуратуру. І нікому не бажайте зла. І хай вам Бог пошле здоров'я на многі і благі літа. Бажаю усім любові і миру, і щиро вам, люди з Росії, води. Любіть Україну! Дякую! І для вас, для завжди, слова і музика народного артиста України Мар'яна Гаденка. Для вас! Була весна, було тепло, і навкруги усе цвіло. Було кохання до півночі, де дві зорі, то твої очі. Було кохання до півночі, де дві зорі, то твої очі. Та ми роздали на зорі, залишивши сльозу в росі, сльозу кохання. Діти, де не збулися наші мрії, сльозу кохання і надії, де не збулися наші мрії. Сльоза в росі, то ми з тобою, сльоза в росі, то під шурбою, сльоза в росі, то мить розлуки, сльоза в росі, кохання. Я бачу, що є таке суспільне запотребування лідера. Всі шукають якогось лідера, реформатора. Але, шановні друзі, якщо за 20 років не знайшлося такого лідера, то, можливо, ця
технологія неефективна у випадку України? Скільки, ну, ще можемо 20 років лідера шукати? Я думаю, що просто, ну, треба на себе звернути увагу. Лідер у собі, шукайте лідера в собі. Майдан – це приклад. Тут кожен робить цей вчинок. Це індивідуальний вчинок, індивідуальна акція. Як не про Україну? Про Україну для вас! Але усі-усі рухаємося, тому що на дворі вітер, холодно. Питають, наприклад, з чого почати реформи міліції і медицини. Ви знаєте, очевидно, що кожна медсестра, кожен рядовий лікар знає недоліки своєї системи. Раз знає недоліки, то можна змінити це. Так само. Ну, я розмовляв з рядовими міліціонерами, вони мені розказували відносно, наприклад, патрулювання вулиць, якихось там таких щоденних, щоденної роботи, скільки є недоліків і як це змінити. Це стосується любої сфери. Ну, люди знають це, просто не мають доступу до прийняття рішень. Немає цієї прямої демократії. Прямого здійснення влади. Ось із новин на «Українській правді». Колесніченко поскаржився Азарову, що його висаджують з таксі, коли пізнають. Ось вам і приклад прямої дії низового здійснення влади. Вітер на Майдані.
Ансвер питає, цікаво, в який спосіб висаджують Колесніченка. Попрошу без непристойностей. Дякую! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Для вас пісня, яка прийшла у півфінал на Євробачення 2014. Була новина, що близько 200 активістів Майдану пікетують Бориспільську трасу, якою президент Янукович їхатиме до аеропорту для відбуття до Москви. Ну і тримають плакати. Янукович повертає в Європу. Thank you.
пам'ятаємо. Коротке оголошення. Слава Україні, друзі! Мене звати Іван Крулько, я депутат Київради. Ми зараз разом з депутатами і з вами формуємо ось там, на Інститутській, біля першої барикади, колону. Наша колона буде сформована і піде для того, щоб заблокувати органи влади. Зокрема, ми підемо спочатку до МВС. Чому до МВС? Тому що до цього часу ті винуватці, які займають у МВС найвищі кабінети влади, не понесли справедливу відповідальність за звірячий розгон Майдану і за те, що була спроба розігнати вже нас цей Майдан. Тому ми повинні ще раз піти і заявити нашу чітку позицію про те, що кожен, хто вчиняє злочин проти мирних громадян, проти українських патріотів, які вийшли захищати свої права, повинен понести справедливу відповідальність. Друге, наші з вами колеги до цього часу деякі знаходяться за ґратами, невинно абсолютно. А от проти Янукович, інших до цього часу порушені кримінальні права. Попередньо планує летіти. Думаю, там були такі розмови, що він летить сьогодні до Москви і підписує, варти, або не підписує інші, якісь документи. Арешт, або підписка про невиїзд. Звичайно, цікаво, як будуть розгортатися події. Звичайно, Майдан це засуджує і сьогодні буде над ними висить небезпека вічі з цього приводу. Знову опинитися за ґратами. Зараз планується негайне закриття усіх кримінальних справ. Пікетування органів влади. Тому, друзі, ті, хто з прапорами, будь ласка, ви попереду колони. Всі решта, щоб нас там була потужна кількість. Я прошу всіх чоловіків, тих, хто готовий і далі відстоювати права. Ми пам'ятаємо, що все тільки починається. Ця боротьба буде дуже складною. Наші перемоги, які є тактичні, вони мусять стати стратегічними. Наші вимоги абсолютно не змінилися. Тому разом до перемоги. Друзі, слава Україні! І всі продовжуємо нашу складну спільну роботу. Відносно групи експертів, то так, є такі групи і в середовищі громадських організацій сформовано достатньо міцну групу експертів, яка вас там чекає. До зустрічі, слава Україні! Вже який день розробляє певні рекомендації по змінам, по реформам. Ви не уявляєте, як важко людині, котру прийняла міліція і запроторила залізню. Але Майдан прийняв уже достатню кількість документів до виконання опозиційними політиками. І там йдеться про судову реформу, про реформу органів МВС, про політичну реформу, про те, що треба вернутися до Конституції 2004 року з ослабленим президентом. Принцип один за всіх і всі за одного, як це було спокон віків у Україні. Тому чіткі правила, побажання і рекомендації Майдан виробив. Тепер головне це не забалакати. Перша зупинка – це МВС, так зване Міністерство внутрішніх справ. Коли буде Яник, я не знаю, ну з'явиться. Друзі, нашій революції ми змінюємось вистачає людей в спорадичному режимі. Трошечки ще, мабуть, треба було б організованості. Бо люди приходять. Запалу на Майдані вистачає, але не вистачає трошки організованості, каже Луценко зі сцени. Майдан це не концерт. Послухати музику, так? Але в день це робота, ми маємо дати знати. Люди йдуть вишковуватись в колони. І йдемо до них з цими вимогами. Тому сьогодні завдання номер один – це витягати наших побратимів, допомагати їм там цю скрутну для них хвилину. І тиснути на всіх, на слідчих, на суд, на всіх. Колона біля Інститутської. Будь ласка, приєднуйтесь.